Мабуть, 2 місяці пройшло, 2 місяці життя, не бувало, дорогі друзі. 2 місяці ми прожили разом з вами, під час яких цих зустрічей наших відбувалися народження ідеї, якісь певні розчарування від того, що це складно, народжувалася знову надія на те, що можна зробити, те, що ти хочеш зробити. І ми таким чином з вами росли як ініціативна людина, як ініціативна команда, як група, як громада, яка є навколо тої громади, щось відбувається. І сьогодні у нас, рахую, великий такий день, велике грандіозне свято для кожного з нас, тому що ви змогли дойти до тої фінішної крапки, за яким, власне, починається величезний старт. Реалізація того, що ви надумали. Тому що, насправді, сьогоднішній день це буде велика історія того. І ми маємо ваші усміхнені обличчя з електронних зображень, коли ви покидали стіни першого семінару нашої бібліотеки чарівної, яка змогла вмістити величезну кількість людей, які прийшли. Мені дуже вдячні, було дуже розкритно. Ми ще будемо про це говорити окремо, але щиро дякую тому, сильно тому іншому. І я, як та людина, яка з вами теж прожила ті дні, мені теж, як ви знаєте, дуже хвилююче, тому що сьогодні народжуються ідеї, які заслуговують на виконання. Сьогодні є живі люди, які хочуть це зробити. Я хочу ще надати ще слово трошечки коротеньке Майі, яка теж була з нами, тренер, який працював з нами. Доброго дня всім. Я вас всіх вітаю. 5 років, 5 перших років, про яке я говорила з вами вперше, коли ми зустрілися 19 травня, це здавалося таким недосяжним, таким довгим. І час має летіти, і він пролетів. Я хочу нагадати вам, що почали ми з вами стратегічного планування, і ви такими ще зрубленими трохи очима писали мені свої ідеї, а я записувала їх на квіточки. Отож, на сьогоднішній день з цих квіточок виросли плоди. Сьогодні ми з вами будемо формувати дерево плодів. Власне, плодів, які ви своїми руками будете зривати. А плід, який впав на землю, має постелість провести. Я хочу побажати вам не крапельки суму і розчарування. Я хочу побажати вам величезного терпіння. Я хочу побажати вам змін успіху. Дякую вам.